Я вами дуже незадоволений, Олександре Миколайовичу. Мені надходять листи з Петербурга, що ви шлете і шлете якісь камінці і заважаєте цілому уряду. Але руда Донбасу доконче потрібна. І як ви збираєтесь завозити туди свою руду? Може на волах? Я давно виношу ідею будівництва залізничних колій. З Кривого Рогу на вугільний Донбас. Об'єднати ці два басейни та перетворити великий регіон на невичерпне Ельдорадо, хіба ні? То мова вже йде про будівництво парової залізниці? Але все це ваше превосходительство. Обіцяє неймовірний розвиток нашої губернії. Ну це вже ваші проблеми. Бажаю успіху. Процвітання, розширення, ну, щоб люди становились добрі. Іскренне хочу пожелати жителям нашого міста віри в собственні сили. Пусть Бог буде милостив і хорошее будущее придет не когда-то и благодаря кому-то. Мы сами ее сделали уже завтра и послезавтра, чтобы жили в счастливом городе и уверены были в себе. С праздником! Всем здоровья, добра, мира и счастья! Чтобы все было хорошо у нас, процветания и красоты, чтобы было все хорошо в городе. Чтобы он развивался и как можно дольше существовал. Бажаем містянам та жителям міста Дніпро, гостям даного гарного настрою зі святом, натхнення, щоб здійснювалися всі мрії, щоб люди не хворіли, не зважаючи на цей вірус, щоб люди раділи життю та природі.